В ефірі програми «Віддзеркалення». Я, Філіп Декан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Зовсім нещодавно народні депутати прийняли законопроект, який стосується утримання тварин, як і домашніх, так і диких. Чому диких? Ну, відомо, що немало, чимала кількість людей отримує в квартирах ну, будь-кого від, не знаю, пітонів, скажімо, да, є такі їжачків, там лисиць і таке інше, навіть до левів і ну, масивних таких тварин буває, на жаль, і таке. Ось тепер цей закон, який депутати нарешті прийняли у другому читанні, причому дуже довго сперечалися, думали, нарешті він є, він зобов'язує всіх нас з вами поводитися гуманно з братами нашими меншими, будемо так казати. Відтепер цей закон приведений до жорстких і з одного боку, з іншого боку, більш гуманних норм європейського законодавства. Отже, як це виглядатиме в наших реаліях, в тому числі, звичайно, у Харкові, говоритиму сьогодні з нашими гостями. Це Наталія Коваленко, адвокат, член Глядової ради зоозахисної організації «Урса Мажор». Вітаю вас, Наталія. Вітаю. І Олена Кравченко, голова зоозахисного об'єднання «Разом». Пані Олена, радий вас також вітати. Отже, пані Наталя, почнемо давайте з закону, що він пропонує і пропонує, до чого зобов'язує власників будь-яких тварин. Так, ну, по-перше, що б я хотіла сказати, що це дійсно найбільший крок на шляху до гуманності за останні 15 років. В 2006 році був прийнятий закон України про захист тварин жорстокого поводження, і 15 липня Верховна Рада нарешті прийняла законопроект 2351 в другому читанні. Він ще чекає на підпис президентом, але я не маю сумнівів щодо того, що цей закон буде підписано. Ну, він, в принципі, вступить в дію вже конкретно, коли буде опублікований в урядовому кур'єрі. Там, так, там ще є так, якийсь там час. Там є три місяці на розроблення деяких положень Кабміну щодо імплементації вже цього законодавства, але цей час, в принципі, нормальний. Три місяці це... От найцікавіше, все-таки він дійсно увійде в дію, і найцікавіше все ж таки, до чого слід готуватися всім, хто хоч маленьку якусь тваринку вдома отримає. Так, ну цей закон, він стосується як сільськогосподарських тварин, так і диких тварин, так і домашніх тварин. Ага, до речі, сільськогосподарські також, так? Так, наша худоба, там є частина норм, яка, наприклад, забороняє забій тварин в присутності інших тварин, щоб тварини не бачили. Потім забороняється долучати до якоїсь важкої праці вагітних тварин, недогодованих тварин, тварин, які мають поганий фізичний стан. Цікава і важлива частина, але це трішки інша тема. Так, але це теж частина цього законопроекту. Звичайно, дуже важливо, дійсно. Так, щодо диких тварин, то забороняється утримання їх у приватних будинках, у квартирах, на прибудинкових територіях. Те, що зараз, в принципі, багато людей роблять, але це не є нормально, оскільки дикі тварини, вони мають певні особливості для існування. І є в нас затверджений ще наприкінці 2020 року зміни до порядку утримання диких тварин, де передбачено певні норми їх утримання щодо площі їх утримання. І, на жаль, наразі в більшості випадків, коли люди мають таких тварин, це ігнорується. Ну, тобто, давайте от просто, конкретно, да, дійсно, як я сказав на початку, відомі випадки, коли люди тримають, ну, будь-кого, в принципі. Тобто, знайшли в лісі їжачка, подумайте, чи потрібно його брати додому. Якщо ви вважаєте, що він там хворий, чи якийсь не такий, ну, погано, будемо так казати, краще, ну, взяли додому, краще телефонувати негайно до спеціалістів, там, в зоопарк, чи зооветеринарів, не знаю, ну, до будь-кого. Але головне, що вдома не можна відтепер тримати тих тварин, які не є лише домашніми. Лише тимчасово їх можна перетримувати у випадку, якщо ви врятували дійсно якусь тварину, яка пошкоджена, чи щось з нею не те. Але дійсно їх потрібно потім передавати до профільних організацій, або до громадських організацій, або до притулків, де маються спеціалісти, зоопарків, або до центрів реабілітації тварин. А яке покарання, до речі, передбачається, якщо спіймають когось, хто отримає таких тварин, диких тварин? Дивіться, в нас є стаття 89 Кодексу України про адмінправопорушення щодо порядку утримання тварин. Вона стосується більш домашніх тварин. Також є інша стаття, яка передбачає
відповідальність за неналежне утримання диких тварин. І там, там передбачено штраф, але можлива конфіскація тварини. Штраф там невеликий, там типу 850 гривень. Це теж повинно бути змінено, оскільки це дуже мала сума. А він досі такий залишається малий, так? Так, цей штраф малий, але, ну, скажімо так, до вступу в дію цього закону можна було, щоб екоінспекція або поліція складали протокол за адмінправопорушення та надсилала матеріали до суду, і суд потім приймав би рішення про накладення штрафу та про конфіскацію цієї тварини, якщо дійсно ну, її здоров'ю та життю загрожує небезпека. Зараз цей законопроект, що дуже важливо, він передбачає можливість конфіскації або вилучення тварин у випадку жорстокого поводження з тваринами до рішення суду. Тобто, якщо, наприклад, побачили, що власник знущається над своїм цуценям, чи кішкою, чи, то можна викликати поліцію, вимагати, щоб вони склали протокол, вимагати, щоб вони вилучили цю тварину та передали на тимчасове утримання до благодійних організацій або до громадських організацій, для того, щоб ця тварина більше нічого не загрошувала. Ну, це ще потрібно, щоб дійсно поліція приїхала і зробила свою роботу, будемо так казати, так. Бо не завжди, на жаль, це відбувається. З цим є проблема, дійсно, тому що багато поліцейських не дуже, вони взагалі не знають своїх повноважень, не хочуть, вони діють в межах тих, які вони знають, а те, чого вони не знають або не хочуть знати, вони не роблять. І тут мене дуже багато нарікань на них, тому що вони не хочуть складати протоколи. І це навіть кримінальні провадження ми відкриваємо частіше за все за скаргою до суду. Ви знаєте, пане Наталі, ще буквально два слова щодо саме диких тварин, тому що нещодавно, принаймні до карантину, можна було і у Харкові побачити людей, які вигулювали, начебто, зовсім не домашніх тварин, від тих же там змій до часто це сови були, птахи якісь великі, причому і таке інше. І пропонували фотографуватися. Їх навіть штрафували інколи, тому що час від часу був розголос у СМІ і таке інше. Зараз, я так розумію, взагалі не можна бути так, це цього також робити. Заборонено. Заборонено жебракування з тваринами та заборонено надавати фотопослуги з такими дикими тваринами та птахами, окрім зоопарків, дельфінаріїв. Ну, добре, дійсно, якщо хочеться дуже, почало це працювати, звичайно. Пані Олено, ми поговоримо ще, звичайно, про звичайних, так би мовити, власників тварин, але я знаю, і багато хто знає, що у місцевих зоозахисників дуже багато питань, можна сказати, до комунального підприємства «Центр поводження з тваринами», який, в принципі, і створений для того, щоб допомагати безпритульним тваринам, тваринам, які потрапили у якусь таку неприємну, будемо так казати, ситуацію, і таке інше. Але ви вважаєте, що він не виконує так своїх обов'язків. І я так розумію, що цей закон також безпосередньо впливатиме і на його діяльність, цього центру, так? Так. Я з вами згодна, що Центр поводження з тваринами – це підприємство, яке не лише рятувати тварин там за своїм статутом повинно, воно загалом регулювати сферу поводження з тваринами – власницькими, безпритульними, а перш за все домашніми тваринами через те, що працює комунальне підприємство під програму, яку ми приймаємо, приймає влада Харківська, програма поводження з тваринами. Ця програма фінансується достатньо добре в Харкові. Це в середньому 25-28 мільйонів гривень на рік. І безперечно, що це підприємство за своїм статутом повинно вирішувати проблему у сфері поводження з тваринами. І проблема полягає у тому, що, ви знаєте, тварина прив'язана домашня до людини. І породжує цю проблему людина конкретна окремо. Потім проблема стає соціальною, коли багато людей порушують правила утримання тварин, норми, так, і якщо жорстоко ставляться. Відповідно, вона оберти такої глобальної соціальної проблеми приймає. І суспільство вимушено вирішувати цю проблему. Щоб її апріорі вирішити, потрібно повернути
Початок її знов до людини, до її відповідальності. Щоб це стало перш за все, да, ну, скажімо, для людей фінансово, не для суспільства в цілому, да, можливо, хтось не утримує тварин, там різні обставини ще у людей, да, а вони все рівно сплачують за вирішення проблеми. Тобто повернути до людей, це ми знімаємо фінансовий тягар, ми встановлюємо справедливість, що той, хто породжує проблему, той відповідає за неї. Так, то алгоритм такий повинен бути. Наше підприємство існує 12 років, і хочу зауважити, що саме на причини існування соціальної цієї проблеми великої кількості тварин. Надалі жорстокого поводження з тваринами, надалі безвідповідального ставлення, конфлікти, які виникають у відносинах між людьми, між тваринами, які утримують люди і таке інше. Їх дуже багато. Я хочу сказати, що зараз той випадок, який стався, що власницька тварина, зараз, за попередніми даними, це стафорширські тер'єри, так вважається, але це ще повністю не з'ясовано правоохоронними органами. У Харкові накинулось на двох людей. Це буквально от сьогодні на момент запису програми. Це резонансна справа насправді. Чому? Через те, що за останні 10 років таких ушкоджень люди, які, ну скажімо, вони сторонні, да, від тварин, яких утримують інші люди, не отримали за останні 10 років. Були випадки, коли на хазяїв накидаються тварини, це так, да? Скажімо, оцей випадок, крім того, що ми скажемо, що це люди постраждали, надалі оточуючи так само, скажімо, що це з'ясувало велику проблему у Харкові. Про що? Ці тварини повинні були бути зареєстровані і стояти на контролі як списку потенційно небезпечних порід. А людина, скоріш за все, власники купили колись там і все, і нікому ні про що не сказали. Ви знаєте, правильно? Все, що завгодно може бути. Вони не хочуть, якщо говорити, комунальне підприємство повинно, розуміти, свою основну функцію виконувати, зареєструвати всіх тварин, які існують в Харкові, а, зокрема, обов'язково ті, які можуть от буде, ну, проявити агресію. Я хочу захистити у цьому випадку тварин через те, що кажуть потенційно небезпечні породи. Я вважаю, що є потенційно небезпечні хазяї. Собак потенційно небезпечних, ну це умовно можна сказати. Тому ідентифікація тварин – це перш за все ще позначення їх власника. Коли є чіп, коли є реєстрація, це облік, да, скажімо, а ідентифікація – це яка людина стоїть за твариною. Пані Олена, а як ми це повинно, взагалі, перепрошую, як це повинно відбуватись? Ну, одна мова, коли людина дійсно покупає тварину там абсолютно законно у заводчиків, скажімо, чи людей, які цим займаються спеціально і давно, тут все зрозуміло. А часто ж буває, що люди, ну, будь-де, будь-кого покупають отаких, особливо таких собак, знаєте, скажімо. От що робити? Як вони повинні реєструватися? Ви знаєте, це проблема так само. Дивіться, є дуже багато шляхів для того, щоб поставити на облік тварин. Це через ветеринарні клініки. Це надалі комунальне підприємство поводження з тваринами. Тобто власник сам повинен звернутися. Да, от, але ж хочу зауважити, що комунальне підприємство обов'язки реєструвати тварин. Ініціативу виявляти. Це, знаєте, як першокласник. Хочеш ти в школу, не хочеш, але всіх на облік поставили і в перший клас йдуть. Отак само можна тварин поставити всіх на облік. А як вони дізнаються, коли десь в будь-якому спальному районі Харкова виникає, так скажу, у лапках тварина якась? Ну, я знову таки скажу, десь хтось поїхав у знайомих, купив з рук випадково і таке інше. А як, я просто знаю, чесно, як зареєструвати? Якщо власник не хоче, ну, з якихось причин, чи не знає, може він не обізнаний. Я хочу сказати, що у поліції зараз, вже і сьогодні є такі можливості, складати протокол за нереєстровану так, тварину. Так, не знаю, люди не знають, зареєстрований чи цей собака, чи не зареєстрований. Так, як добре. Це робити? От я купив десь, я купив собаку у якогось там друга свого, наприклад. Так. Що мені робити? Дивіться, якщо ви ніколи не звертаєтесь до ветеринара з цією собакою, це проблема. Якщо ви хоч раз звернулись до ветеринара, там би зареєстрували ваше прізвище. І таким чином, один з механізмів, шляхів реєстрування – це через ветеринарні клініки. Так, вже зрозуміло. Добре. Друге – це через
комунальне підприємство у сфері поводження з тваринами, яке так само опитування проводить. Це друге. По-третє, через вакцинацію проти сказу ветеринарні служби так само облік роблять. Це обов'язок власників зробити так, вакцинацію. Так. Ну, тут ви абсолютно, до речі, праві в тому сенсі, що, як ви сказали, немає потенційно безпечних тварин, а є такі люди. Тут, так, знов-таки, ми поки що не можемо все говорити, тому що не знаємо, це, мабуть, суд вирішить. Але є дані, що там і власники не, ну, соціально не дуже так, як це правильно сказати, да, там, ну, родина не та, яка могла дбати правильно про своїх цих питомців. Все правильно. Стосовно родин, дивіться, тварини, які, скажімо так, сильні, тварини, які можуть проявити агресію, є такий перелік. Да? В Європі це приблизно 20 порід. Такі ж самі переліки всі країни складають. Вони можуть бути затверджені чи ні. Краще б, коли були затверджені. Так? Тобто, в нас було проєкти з 2012 року на те, щоб особливо приділити увагу тваринам, які можуть таку агресію проявити. Для цього потрібно, щоб люди, які обов'язково цю тварину отримують, вони зареєстрували її, надалі застрахували. Тобто оце страхування з 2002 року в нас є норма. Обов'язкове страхування тварин потенційно небезпечних порід. Ви знаєте, це ніхто не контролює і це загалом не відбувається. От зараз цей випадок, і людям би можна було через цю сплачувати страховку, якщо б ці тварини були зареєстровані і страховка так само була на них. Розумієте, механізм прописаний, він не працює. Контролю в цій сфері немає. Як тепер оцей прийнятий закон 2351 вплине на діяльність комунального підприємства? Ви знаєте, він не в цій частині, не в частині реєстрації подія. Ну, реєстрацію ми ще повинні посилювати. Я ж хочу дізнатися, в чому, так. Добре. Він подіє у наступному. Методи регулювання чисельності безпритульних тварин законом вже визначені. Не можна присипляти тварину. Стерилізація. Ви розумієте, що якщо присипляється тварина, це діється на наслідки. І це робить можливим велику кількість зловживань. Це те, чим займається, треба пояснити, комунальне так, підприємство, правильно? Так. Угу. Це сьогодні комунальне підприємство присипляє тварин. Вона присипляє кількості тонн 65, 72, 83. Тонн – це просто на рік. Чути на якось рік. Так страшно. Так, це страшна кажучи. Цифра. Дивіться, а справа в тім, що це підприємство таким чином не вирішує питання. Закон 2351 забороняє таке присипляння. Що робити? Потрібно тоді впливати на причину. Від, розумієте, з кінця ми підходимо з цього, от не можна вбивати. От не можна вбивати. Що потрібно, щоб регулювати чисельність? Потрібно стерилізувати. Стерилізувати тварин, працювати з власниками, зареєструвати тварин, ідентифікацію їм зробити. Тобто 12 років роботи комунального підприємства, ми не знаємо, скільки в нас собак, скільки кішок в Харкові, а вже гроші 200 мільйонів бюджетних коштів там. І головне, ми сподіваємося, що завдяки цьому закону комунальне підприємство загалом буде реформовано на інший шлях вирішення питання, впливати на причину великої кількості тварин. Ви розумієте, якщо кожного року все більше грошей виділяється на присиплення тварин з нашого бюджету, все більше, скажімо, кількість не зменшується присиплених тварин, от стоїть з 2004 року, я вам скажу, приблизно 60, 72, 83 тонни, тобто не зменшується кількість. Відповідно, ми не вирішили питання регулювання чисельності. Через те, що тварини безпритульні, тварини, які власницькі, тварини, які, вибачаюсь, присиплені, вбиті, це все велика популяція тварин. І різниця між тим, що раніше вони бігали по вулицях, да, а сьогодні вони в контейнерах 7 тонн комунального підприємства вбиті лежать. Так ви уявляєте собі, це економічно недоречно, це морально проти людяності. Це не європейська цінність, це проти цивілізації. Отже, відтепер заборона, просто жорстка і пряма заборона на присиплення, ну, а можна сказати, вбивство. Так. Просто вбивство. Що ще не може відтепер робити комунальне підприємство? І навпаки, з іншого боку, що потрібно йому робити? Ви знаєте, якщо буде поштовх до вирішення проблеми, то далі ми вже змінюємо механізми роботи комунального підприємства. Воно повинно бути відкритим,
Через те, що вони повинні працювати у рамках закону і рамках моралі. Сьогодні там подвійні стандарти в комунальному підприємстві. Присипляються тварини, а всім розповідають, що то притулок. На притулок виходять 5-7% тварин, які надходять до підприємства. Все це закрито. Сьогодні, якщо потрібно, не можна вбивати тварин. Вирішити питання поводження з тваринами в Харкові можна лише разом. Комунальним підприємством, як представником, виконавцем міської влади та і громади. Надалі – волонтерським рухом великим. Надалі – спонсором, який готові вкладати от вирішення цієї проблеми. Тобто, це мається на увазі відкриття центрів і таке інше? Ви знаєте, дуже багато. Нову інфраструктуру ми відбудовуємо. Та? І громадського сектору так само. Я хочу сказати, що ми сьогодні не маємо притулку, наші зооволонтери, через те, що комунальне підприємство не стерилізує масово, ми стерилізуємо. Ми, якщо притулок зараз утворимо, ми не будемо знати, куди подіти тих тварин. Нам накидають. Ви розумієте, що якщо б 200 мільйонів, хоча б половина, пішла на те, щоб масову стерилізацію впровадити, то тоді б притулки запрацювали, і в них би тварини не пожиттєво сиділи. Вони б були прилаштовані. Ви розумієте, що проблема, перш за все, дуже просто полягає в тому, що дуже багато зайвих тварин через те, що є неконтрольоване, зовсім неконтрольоване розмноження, утримання тварин в Україні і в Харкові, зокрема. Пані Наталі, до вас питання. Ви, коли були депутаткою минулого складу Харківської міської ради, шостої, ви займалися якраз от в тому числі не тільки захистом тварин, а ще й роботою, в принципі, комунального підприємства, його діяльність. От щодо прозорості, по-перше, вони змінюються в кращий бік, не змінюються. І чи чує вас влада зараз? Дійсно, попередню всю каденцію, сьомого скликання, я дуже тісно співпрацювала з захисними організаціями міста. І можна сказати, що була єдиною депутаткою, яка на трибуні міської ради намагалася змінити підходи до поводження з тваринами в місті Харкові. І ця програма, яка наразі діє, вона була повторно прийнята у 2018 році. І тоді мене підтримали всі. Міська програма, мається міська, так. Тоді мене з гуманною програмою підтримали всі фракції міськради, окрім фракції «Успішний Харків». Але депутатів «Успішного Харкова» було 57, а всього депутатів було 84. Тобто вони мали кількісну перевагу, і тоді не вдалося, скажімо так, просунути саме гуманну програму регулювання чисельності. Наразі ми маємо іншу ситуацію, оскільки вже більше депутатів, які переймаються цими питаннями, з абсолютно різних фракцій. Це і блок «Світличний» разом, це і «Європейська солідарність», це і «Слуга народу», і навіть ОПЗЖ. Окрім «Успішного Харкова» в нас немає там, скажімо так, наших представників та прихильників, так. Але в нас вже є група депутатів, і наразі ми проводимо перемовини з міською радою, з керівництвом, там, з паном Ігорем Тереховим, щодо все ж таки зміни підходів. Мені здається, що він вже більш нас слухає, ніж пан Кернес, але наразі рано говорити, що щось там вже змінилося. Ні, ми наразі плануємо створити робочу групу, яка вона пропрацює пропозиції щодо зміни програми. Я хочу сказати, що цей закон, який прийнятий 2351, він просто нам дуже такий сильний козир, оскільки наразі дійсно законодавчо заборонено евтаназію безпритульних тварин. Це те, чим займалося це підприємство до цього більше 10 років, розумієте? Тобто те, що я намагалася пану Кернесу там кожен раз йому вдовбити в його голову, що це не можна. Зараз це закон. І зараз пан Терехов побачив, що, певно, що ми були праві. На вищому рівні вирішили прийняти так, все. Так, ми вирішили це. І зараз вони знаходяться в такій ситуації, коли вони, перше, я думаю, що розгублені, тому що вони втратили, розумієте, землю підставу, трошки. Да. Так, і вони зараз повинні співпрацювати з громадськими організаціями, з депутатами, нинішніми, колишніми, які хочуть, перш за все, я хочу допомогти цьому підприємству стати гуманним. Я хочу, щоб керівництво цього підприємства було змінено, оскільки я вважаю, що наразі
половина проблеми лежить саме в особистості директора, оскільки вона ідеологічно вона не підходить для цієї ролі. Вона товаришує, на жаль, з докхантерами. Навіть так. Вона не раз була на ефірах зі Святогором, який є найвідомішим докхантером в Україні, який пропагує вбивство тварин. І я вважаю, що ця людина просто вона не може очолювати дане підприємство. А хочу також відмітити, що гуманні програми до цього, навіть без закону, вони діяли у всіх великих містах України. Найбільш ефективно це реалізовано у Львові. Метод ВОСВ, ВСВП, тобто відлов, стерилізація або повернення, або прилаштування. Та також вакцинація тварин, звісно, від сказу. От, до речі, дуже важливе питання щодо не просто повернення, а прилаштування кудись цих тваринок. Як це діє в Львові, так в двох словах, і як можна це на Харків, цей досвід перенести? Ну, по-перше, це дуже тісна співпраця з волонтерами, з волонтерськими організаціями. Це певна пропаганда, ну, якщо можна так сказати, того, що не тільки породісті тварини, вони мають цінність, ні. Кожна тварина, вона добра, вона гарна, і якщо до неї ставитися теж гарно, то вона може стати кращим другом. Це зовсім не залежить від її породи. От я зараз маю двох котів, і вони були безпритульними. Ну, це, я вважаю, що мої кращі друзі. Вони нічим не гірші якихось там інших, там, персидських чи бенгальських, чи інших. От ось так. І у Львові, дійсно, тобто ті тваринки, які не прилаштовані протягом якогось періоду, і вони, якщо вони не агресивні, не становлять небезпеки, то є волонтерські організації, з якими заключається договір, або опікуни окремі фізичної особи, які доглядають за цими тваринами. Вони ж живуть на вулиці, але є особа відповідальна за них. Вони кліпсуються і реєструються. Вони не самі по собі ходять по вулицях. Вони реєструються, звісно. Так, і в них дуже чітко реалізовано підрахунок кількості безпритульних тварин. Вони співпрацюють у Львові з організацією Animal ID, в них є свої методики міжнародно затверджені, тобто там все прозоро. І там кожен може зайти на це підприємство будь-яку годину там, доби, побачити, які там тваринки, собі підшукати когось. Угу. Тобто це не так, як в підприємстві, що вони там за якимись заборами, сітками колючими, розумієте, розказують, що вони режимний об'єкт. Угу. Ну, такого там немає. Знаєте, я хочу додати, що за останні 10 років комунальне підприємство у Львові перш за все відкрило повністю свою діяльність. Коли ви під'їжджаєте до комунального підприємства, там через скло ви бачите, що відбувається з тваринами, як їх миють, як їх доглядають, як вигулюють. Тобто повністю відкрита діяльність. І це довіра велика суспільства, скажімо, до того, що відбувається на комунальному підприємстві. Через це люди, які беруть на себе відповідальність опіки над тваринами на вулиці, вони несуть лише організаційну відповідальність. Розумієте? Попередити про те, якщо захворіла тварина, якщо якась конфліктна ситуація, надалі доглядають тварину, там годують і таке інше. Такий інститут опікунства, він, на жаль, ще не прописаний на державному рівні, але він вже існує в правилах деяких міст України. І він легалізований на цьому рівні. І дуже б добре було, якщо це була легалізація опікунська, інститут опікунства, якщо в нас люди, тварини є на вулицях, так, на державному рівні. Тобто це наступний крок покращення цієї ситуації, яка сьогодні в Україні є, і стосовно опікунської тварини. Я неодноразово чула останні 3 місяці, що харківська влада налаштована на те, щоб мати все ж таки випуск тварин, але під нагляд людей. Тобто інститут опікунства, кураторство тварин нам саме потрібно створювати, але для цього потрібна довіра бути. Звичайно, час і довіра, абсолютно з вами згоден. Ну, подивимося, як запрацює цей закон, як він вплине і не тільки на роботу комунального підприємства харківського, але й взагалі на людей, на власників тварин, бо, на жаль, різні люди, навіть ті, хто начебто добряче ставиться до тварин, але, знаєте, потім виганяє на вулицю і таке інше. Це абсолютно жахливі, звичайно, випадки. Ну, подивимось, як буде працювати цей закон. Я думаю, що ми в цій студії зустрінемось, коли він вже вступив в дію, щоб ви розповіли, як він у нас запрацював, на що я сподіваюся. А дякую за бесіду. Нагадаю, що говорили ми сьогодні з Наталією Коваленко, адвокатом, членом наглядової ради зоозахисної організації «Урса Мажор», і Оленою Кравченко, головою зоозахисного об'єднання
разом. Дякую, що дивились нас. Бережіть себе і близьких, не хворійте, і до побачення. Дякую.